за справжніх та надійних друзів. З Новим роком! Щиро дякуємо нашим рідним за те, що були поруч з нами протягом всього року. Дякуємо за вашу любов та підтримку. Саме ви надихаєте нас та мотивуєте до нових звершень. Нехай у ваших домівках завжди панує мир, затишок та добро. Щирих вам посмішок та теплих обіймів. З Новим роком! З Новим роком, українці! Хай в квартирі хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде. Хай насіється з неба те, чого усім вам треба. Хай зійде вам Божа ласка і в життя приходить казка. Вітаю фермерів та партнерів з Новим роком та Різдвом Христовим! Легких агробуднів і жарких приємних агровідпусток. Пам'ятайте, що відпочинок, як і робота, мають бути по максимуму. А у ваших домівках завжди буде тепло, затишок та взаєморозуміння. А у роботі бажаємо успіху та легкості в досягненні цілей. Новим роком!